один із мікрорайонів Ужгорода – шахта. Тут знаходиться ліс, який входить до складу ботанічного саду Ужну, що у свою чергу є частиною природньо-заповідного фонду. Вирубувати дерева тут категорично заборонено законом. Та де там ліс, будь-які нищівні дії тут заборонені. Днями в мережі з'явилося фото з пеньками та поміченими деревами, які, ймовірно, рубали на території цього таки лісу. Екологи із критикою не забарилися. У бік лісівників градом посипалися звинувачення у порушенні закону. Громадо міста Ужгорода, нам треба чітко визначитись, для чого нам потрібні ліси довкола Ужгорода. Для рекреації та в якості зеленого поясу міста, якому і так не вистачає зелених зон за нормами державних будівельних норм, чи для дров. Громадо, не мовчи, бо незабаром не буде дерев, які можна буде знайти хворобу та зрубати на дрова. До речі, відмітка на кореневих лапах дерев зовсім не весняна і не літня, а досить свіжа. То коли відмічались дерева під рубку? Чи потрібен Ужгороду ліс? Таке гостре питання виникло, коли суспільство дізналося, що у лісі мікрорайону Шахта почалась вирубка дубів. Сьогодні на місці вирубки відбулася зустріч між представниками лісництва та небайдужими громадянами, які зібралися для того, щоб дізнатися істинну причину вирубки. Спершу лісники стверджували, що дерева, які рубаються, хворі, сухі, пошкоджені тощо, та становлять загрозу лісу та людям. Але на власні очі та на думку еколога, яка була з нами, ми побачили зовсім іншу картину. Лісівники, у свою чергу, кажуть, закону не порушували, проводили санітарну рубку. Дрова планували на заготівлю місцевим жителям, адже вже отримали 160 заяв. Таким чином, заготівля мала складати близько 305 кубометрів дров. Після скарги екологів та громадськості вирубку призупинили. Та до цього встигли зрубати близько 69 кубів. 53 кубометри з 69 вже виписані і розвезені людям. Рубати можна було, і там багато сухостою. Але ділянка відведена для потреб населення, для того, щоб заготовити дрова. Наразі розглядається питання, щоб перенести вирубку дерев на іншу ділянку для потреб населення. Але постає тут питання, що дрова для тих 160 сімей будуть трошки дорожче. Незважаючи на призупинення робіт, прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом рубки. За попередніми даними, вже зрубано близько 600 дерев. І в ході досудового розслідування буде встановлена точна їх кількість. На даний час розпочато, знову ж таки, повторюся, провадження за фактом. Нами призначено відповідні експертизи і будуть проводитися всі першочергові необхідні слідчі дії. Згідно санкції статті, порушникам закону загрожує штраф, обмеження або позбавлення волі до 3 років. До слова, за поточний рік, за даними лісівників, незаконно зрубано 1757 кубометрів деревини.